21 листопада в Україні – День гідності та свободи. Цю дату відзначили і в Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військовою підготовкою. Довгий час у ліцеї готувались до цього дня, адже запланували також і відкриття меморіальної дошки загиблим у зоні АТО вихідцям ліцею. Ця дата, вона іменно визначена для вшанування загиблих під час революції 2004 року, революції гідності, загиблих учасників в зоні АТО. Тому ми приурочили відкриття меморіальної дошки іменно до цієї дати. До нової меморіальної дошки присутні урочисто поклали квіти. На ній імена тих ліцеїстів, які навчались у закладі і, вирішивши захищати свою країну, загинули в бою. Серед них і син пані Світлани. Після навчання в ліцеї 2 роки він виявив бажання стати військовим і продовжити свою військову службу і навчання. Сказав мені, що мамо, я піду на вірну, бо я хочу мати навики, хочу бути досвідченим, я хочу здобути знання, а здобути знання я здобуту лише на війні. Там проявив себе як здібний офіцер, знаючий своє діло, тому у скорому отримав звання старшого лейтенанта і командира роти. Позивний його «Оса». По телебаченню не раз показували про нього. Його поважали всі підлеглі і вороги в тому числі. Присутніми на заході були і ветерани війни в Афганістані. Ці військові, як ніхто, знають, що таке війна та які її наслідки. Це, скоріше всього, скорбота. Скорбота, на жаль, скорбота, що молоді хлопці, яким треба створювати сім'ї, яким повинні турбуватися про свою сім'ю, вони, на жаль, гинуть. От така наша, на тепер, на жаль, сущність, така наша доля. І будемо надіятися, що на конець цій війні покладеться кінець. Сподіваються на закінчення війни і самі ліцеїсти та кажуть, що в будь-якому випадку готові боронити батьківщину. Зокрема, Володимир Капшник військовим вирішив стати, беручи приклад зі своїх батьків. Я слідував прикладу батька та матері. У мене батьки військові, також зараз знаходяться в АТО, мама в АТО, звання лейтенант, психолог. Дуже б хотіло, щоб закінчилась війна, щоб